в курсі, що від початку війни з Росією Національний банк України відмовляється від фіксованого курсу долара. Чи очікувати паніки на валютних ринках та долару по 50? Що про це думають дніпряни та чи не збираються атакувати обмінники? Я Олександра Максименко, йду дізнаватись. Думаю, що це, мабуть, погано. Це не контрольовано буде. Хто що захоче, то і буде виставляти. У мене доларів нема, не знаю. Я думаю, що банк розуміє, що він робить. Ну, я думаю, що це нормально. Так і повинно бути. Діють закони ринкові. Я в гривнях все покупаю. Мені на долар поки що немає ніякої різниці. Ой, ви знаєте, я не чула. Ну, подорожчує, ну що, ми можемо щось зробити? Нічого не можемо зробити. Будемо якось жити. Головне, щоб не було війни. Якщо чесно, я не дуже сильно розбираюсь у фінансах. Але якщо так, ну, якщо це робить держава, то це, напевно, на краще. Я вважаю, що це, мабуть, логічне рішення, тому що наша країна наразі з'їдає усю валюту на підтримання курсу, яке надають нам наші європейські партнери. Тому це доволі гарне рішення, я вважаю.